Тетяна Скоморохова показує процес золочення ікони. Для цього вона використовує сусальне золото. Жінка каже, пише образ Архангела Михаїла. Так як моя перша робота, то я вибрала собі найпростішу. Але я вже собі уявляю, як буду по спадку передавати це своїй доньці, а донька буде передавати своїй доньці. І вона піде в нас по роду, що я роблю щось таке сакральне для свого роду. Ірина Максимюк пише ікону Матері Божої Неустанної Помочі. Це її четверта ікона. Жінка каже, для цієї роботи використовує справжнє золото. Пензликом промальовуються ці золоті всі фрагменти. І якщо, наприклад, світлі деталі, ми їх бачимо через оцей рисунок, що маємо поки що нанесеним. А так як тут буде темний фон, нам потрібно буде ще продрапати оцю кожну рисочку. І потім по тих царапинах під освітленням гарним, чітким, оце все треба буде промальовувати. Так само тут йде дуже таке цікаве різьблення по німбу. Перед тим, як розпочати роботу над іконою, потрібно підготувати дошку, на якій писатимуть образ. Цей процес, за словами іконописця Андрія Маювця, триває тиждень. Липова дошка, з котрої виготовляється, в даному випадку, цей іконний щит. Він проклеюється клеєм кролячим, тоді до один раз дошка проклеюється, тоді до цього кролячого на паровій бані приготовленого клею додається, всипається поступово крейда, на паровій бані воно все помішується, кілька разів вона, ця дошка, ґрунтується. Після цього з паперу образ святого переносять на дошку за допомогою копірки, розповідає іконописець. Далі контур рисунку закріплюють чорною фарбою. Цим займається Наталія Гладуш. Жінка каже, пише ікону вчетверте. Її подарує своєму похреснику. Зараз я вже навожу малюнок чорною фарбою, тому що після цього в нас буде закладення кольорів, і для того, щоб було добре видно, де складочки, де межі малюнку. І там вже далі йде така дуже творча робота, накладання кольорів, створення лику. Пишуть ікони фарбами, пігментами, які виготовлені з натуральних продуктів, розповідає Андрій Майовець. Це є малахіт, такий розтертий пігмент, і котрий ми використовуємо, це він є зеленого такого благородного кольору, також азорит, інші пігменти мінерального походження, котрі ми розтираємо на жовтковій емульсії. Андрій Майовець каже, навчання у школі триватиме 2 тижні. Мирослава Західна, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль.